Всім привіт! З вами, як завжди, я, Мудрий Олег. І сьогодні ми в Празі. Сьогодні 31 грудня. І спробуємо поспілкуватися на тему Нового року. Як завжди, я буду щось розказувати. Ви можете це слухати, можете ні. Але милуйтеся видом на фоні. Погнали! У Празі сьогодні морозець. Хоча снігу немає. І, як кажуть місцеві, снігу цього року ще й не було. Тому приходиться насолоджуватися тим, що є. Крім того, якщо проходити по вулицях в центральній частині міста, там, де я зараз знаходжуся, то можна почути різні мови. Тут мало зустрічаються ті, хто спілкується на чеській, більше на іноземних. Так як сьогодні 31 грудня, вважаю доречним поспілкуватися на тему Нового року. Тобто визначити, як виникло це свято, чому і яка його історія. Хочеться зазначити, що люди – це єдині в істоти живі, які рахують роки. Тобто вони рахують, чекають чогось, планують. І це, напевно, унікальна людська здібність – бачити більше. Ви скажете, дякую, капітан очевидність, порішав. Ми і без тебе це знали. Але дійсно самосвідомість і візуалізація, бачення більшого – це чисто людська риса. І тому ми еволюціонували, тому ми стали такими. Хоча ми схожі на мурах, ми копошимося в різних речах. Був тільки що в супермаркеті. Як виявилося, найбільше тут німців і росіян зараз. Ну, вони найбільше люблять Прагу. Звичайно, всю Прагу важко показати за один раз. І я не зможу обійти всі найцікавіші місця. Але Леніна покажу вам точно. От він висить, я прям під ним проходжу. Він зачепився, а якщо ви би тут стояли і могли би побачити, то прям видно його силует, і він такий обіжений висить і просить про допомогу. Смішно. Зараз я вийшов на таку одну з найголовніших вулиць, буду наближатися до центральної площі, ну і пропоную за той час продовжити історію про Новий рік. І так, якщо розділити всі святкування Нового року за всю історію людства, то три основних таких дати є. Це початок весни, швидше до весняного рівноденства, коли ніч була рівна дню, це 22 березня. Це один з таких популярних язичницьких стилів святкування, коли в культурі був поширений культ природи. Далі це є римський. В Римі саме започаткували 1 січня як святкування Нового року, коли був створений юліанський календар. Тоді і було започатковане святкування в цьому стилі. Спочатку в Римі було 10 місяців, і коли Юлій Цезар в 48-му, здається, році до нашої ери започаткував новий календар, тоді почалося, додавалося 2 місяці. Це був січень і лютий. І 1 січня почали святкувати Новий рік. І також, коли був розпад Римської імперії на Візантію і Західну Римську імперію, в Візантії з'явилась прив'язка до християнського світу. Це вже далі, ніж 300-ті роки.
і почали святкувати 1 вересня. Спочатку 23 вересня, якщо я не помиляюсь, це був день осіннього рівноденства, але потім переключилися на 1 вересня, щоб було більш зручніше. І вже Європа в 18 столітті майже вся перелаштувалася на 1 січня і по чуть-чуть перейшла. А ми разом з Російською імперією перейшли до нового стилю святкування в 1699-му. До того, вау, ржавий голуб. От, перейшли до святкування по новому календарі, але все-таки в нас на 2 тижні відрізнялося святкування до СРСР, до 1920-х. І так досі в нас справляється старий Новий рік і просто Новий рік, тому що ми до початку 20-го століття жили за старим юліанським календарем. Ну, якось так. Ось годинник, славнозвісний, астрономічний. Ось от площа головна. Вона переповнена людьми завжди. Тут кожної години відбувається шоу, але ще 40 хвилин до цього шоу, і я не буду чекати на нього. А, vedi, la cosa per fare la Giulietta Belladonna. E questo. Vado tutto al fenicismo. От так. Людно. Тут всім подобається справляти Новий рік. Багато хто з Європи, в пріоритетності німці, приїжджають. Також на другому місці іспанці, наскільки я пам'ятаю, італійці. На 4-му британці, а далі вже розмита статистика. От, це центральна площа. Традиційний трдельник чеський. Тут дуже такі специфічні запахи. Все багато їжі. Ну, як завжди. Спокушають. Пройдемось. І подивимось на красоти. Це пам'ятник Яну Гусу. Він боровся за менший вплив католицької церкви. Боровся за незалежність церкви і за те, щоб церква наближувала до Бога, а не була методом впливу. Його спалили. Ось і йому пам'ятник. Там церква Миколая. Одна з найпопулярніших. Дуже гарний оркестр можна почути. Галерея, ялинка і ось ця сама крута церква. Виглядає як в казці. Коли потрапите на цю площу, ви зрозумієте. Я вирвався з пробки людської.
І ось центральна ялинка. Нічого особливого, але я думаю, найцікавіше буде вночі. Якщо я сюди вночі доберусь, буде круто. Що рішу? Тут прям кують на вулиці. І ось я вийшов до Карлового моста. О, тут Дарт Вейдер. Карлове міст – один з найзавантаженіших таких туристичних поінтів в Празі. Зараз спробую пройтись через нього. Там ми можемо побачити вдалечині Пражський град, славнозвісний. Також дуже красиво. І чим особливий цей Карловий міст? Тим, що це другий кам'яний міст в Європі. А це одна із найпопулярніших туристичних точок. Тут є близько 40 статуй з кожної сторони, які символізують якихось християнських святих. Також тут є дуже цікава легенда про помічника королеви, в якого вона закохалася, якого король Карл скинув з мосту, і він якось чудом вижив, і його зробили святим. Якось так. Ну, суть в тому, що всі приходять на те місце, де його скинули з мосту, і загадують бажання, що я зараз роблю. Попередній раз я загадав бажання, воно практично виконалось. Точніше, майже на завершальній стадії, але суть в тому, що я над ним багато працював, тому це можна сприймати хіба як символ. Ось так можна походити по Карловому мості. Сильно не розженешся, але якщо ви турист, то погуляти свою розвалочку – це якраз одне з найкращих. Прага – це красиво. Коли перший раз сюди приїхав, я був взагалі вражений, що таке буває. Можливо, я ще не бачив найкращого, але це одне з найкращого. Стой! Цей міст побудований в 1350 році, якщо я не помиляюсь. Після того, як був знесений після наводнення дерев'яний міст, король Карл вирішив нарешті щось нормальне, надійне побудувати. Ось він побудував. Отут, якщо подивитися на землю, то можна побачити, що нічого особливого, звичайна плиточка, але тут 8 рівнів укріплення, тобто він досить потужний. Також він захищений від льоду, який тече. Ось такими, який тече по воді, коли починається танення льоду. Там також є така дамба, яка полегшує. Ну і так далі.
Ще цікаво, що король Карл взагалі зробив чудо з Праги. До того це було таке собі містечко, а всі славнозвісні будівлі, які тут можна побачити, він, це його рук справа. Він побудував близько 85 церков. Йому таку місію дав Папа Римський і сказав, що це твоя місія. Він дійсно в це повірив щиро і віддався цій місії. От, я на місці. От я попередній раз плавав на такому кораблику. У мене є в альбомі фотографії. Він пливе туди, в Пражську, в Венецію. Щоб згадати бажання, тут є секретна технологія. Зараз дійде до нас черга, і ми її виконаємо. Тут на землі є точка. На неї треба стати ногою, лівою рукою доторкнутися до всіх цих хрест дірочок і загадати бажання. Бажання загадане. І коли воно буде виконане, я прозвітуюсь. Бажання пов'язане з тим самим бажанням, яке я загадав попередній раз, але вже більшого масштабу, можна так назвати. До речі, отам, на пагорбі, там колись був найбільший в Радянському Союзі пам'ятник Сталіну, 35 метрів висоти. Ось, до речі, картина, як королева стояла, його коханця скидували. О, таке, всі його труд. От. Легенди — це крута штука, вони захоплюють туристів. Тут навіть є окремий для туристів похід, містична Прага, де всі ходять по всяких таких містичних місцях, прям переодягнені всяких, як на Хеллоуін. Ну, кажуть, комусь подобається, комусь ні. Ну, як завжди. Оскільки я помітив, більшість чехів володіє старше покоління російською і німецькою, а молоде покоління англійською, частково німецькою. Тому так поспілкуватися з кимось завжди буде можливість, це не проблема. Майже дійшов до кінця Карлового мосту. Як бачите, це часозатратна дія. Але насолодитися можна, особливо якщо знати символіку всього. Або якщо мати під боком хорошого, цікавого гіда, який вас перенесе інформаційно в древні середньовічні часи і пояснить, в чому суть от цих всіх статуй, символів і легенд. От і все. Далі дорога на Пражський град, а я повертаю наліво і прямую додому. Ви скажете, в чому секрет того, що один король зміг повністю
забудувати місто так, що воно досі один із найпопулярніших туристичних центрів. Ну, тут багато гадати не треба, була така собі священна Римська імперія. В центрі Європи в 1200-300 роках, якщо я правильно пам'ятаю. І тоді, коли Карл IV став королем тодішньої Чехії, Богемії і Моравії, він став ще й королем Священної Римської імперії, тобто з Вени, Відню, з Німеччини, Прусії перенесли столицю в Прагу. Ну і відповідно всі кошти почали зливатися сюди. Відповідно, це було кураторство Папи Римського. Відповідно, це було всі європейські гроші. Ну от він їх гарно направив на вічність, можна сказати. Тому що все збережено до цього часу. Я не думаю, що буде прям знищуватися, або знищиться все взагалі всюди, або не знищиться взагалі ніколи. Тому він молодець, він гарний менеджер, можна навіть повчитися в нього, якщо він залишив якісь за собою цікаві записки. От так.